Російські війська обстріляли Краматорськ касетними снарядами. Про це 18 березня у телеграмі повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. За його словами, росіяни обстріляли місто касетними боєприпасами, поцілили у парк Бернацького і ритуальну службу. За попередньою інформацією пошкоджено з десяток житлових будинків та декілька автівок. Що найменше дві людини загинули, і п'ятеро поранені внаслідок обстрілу.